Я рада вітати глядачів та слухачів радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину буду працювати на хвилях НВ. І перші 30 хвилин ми поговоримо про те, як в Україні запрацювали чи працюють загалом антикорупційні органи. З нами на зв'язку вже Катерина Риженко, заступниця виконавчого директора з юридичних питань Transparency International Україна. Доброго ранку. Добрий ранок, дякую за запрошення. Дякую, що приєдналися. Я зроблю коротенький вступ. От численні справи, які вже всім нам здавалися безнадійними, і, мабуть, вам також, останніми тижнями, в жовтні, зокрема, почали оживати, і низка відомих нам всім особистостей отримали свої підозри. От буквально лише в жовтні екс-голова НБУ Кирило Шевченко отримав підозру від НАБУ і САП. В'ячеслав Богуслаєв, президент Мотор Січі, ну, це вже справа по лінії СБУ, ми їх прицільно обговорювали в ефірі НВ. Максим Микитась за спробу підкупу мера Дніпра, Олег Бахматюк, Роман Насіров за підкуп посадовців, Олександр Грановський теж за корупційні діяння. Ну і останній, такий найбільш слабенька справа на тлі всіх решта гігантів, це Валерій Пацкан, голова Рахункової палати, екс-нардеп за неправомірну компенсацію від держави за житло. І тому в мене тут таке світо оглядне, скоріше, питання. А що сталося? Чому так активізувалася робота? Невже з'явилася надія, і НАБУ, і САП отримали всі інструменти для роботи, і вони запрацювали? Чи не варто тут так сильно надіятися, бо тут обов'язково якийсь подвох, що називається, є? Дякую за запитання. Ну, звичайно, ми не можемо без радості спостерігати за цим всім, що відбувається. І дуже приємно, що наші антикорупційні органи активно зараз працюють. І відповідаючи на ваше питання, я думаю, що тут декілька підстав, чому ми зараз бачимо таку хвилю різноманітних подій. І дійсно, там за останні два місяці велика купа підозр і фінальних вироків ВАКСу є. Тому є з чим працювати. Я думаю, причинами є декілька моментів. Перше, це звичайно, що антикорупційні органи, як і будь-хто у нас в Україні, будь-який громадянин, після перших місяців війни, коли всі були в стані, більшість була, скажімо так, в стані шоку і виживання, приходять до тями, скажімо так, установлюють свою стандартну роботу і підбирають всі ті речі, які, можливо, там за декілька місяців перших початку повномасштабного вторгнення були, ну, якщо не на паузі, то як мінімум не так активно розвивалися, розслідувалися, і прокуратура ними займалася. Тому я думаю, що таким черевком і організацією, да, збором докупи антикорупційних органів є, звичайно, і призначення повноцінного керівника САП. Ми не можемо цього оминути, тому що САП був більше двох років без повноцінного керівника. Нарешті ми маємо пана Клименка головою САП. І враховуючи, що тимчасово виконуючий обов'язки пан Грищук мав обмежене все-таки коло функціоналу, мав більше проблем з втручанням і генерального прокурора в свою роботу, і, можливо, інших зацікавлених осіб, то повноцінний довготривалий керівник САП має більше законодавчих та інших механізмів захисту себе і своїх підопічних, своїх співробітників від такого втручання. Ну і, звичайно, після років відсутності повноцінного керівника пан Клименко мав можливість вже стратегічно глянути на роботу, наприклад, САП, на їх співпрацю з НАБУ, зробити певні операційні адміністративні зміни і, грубо кажучи, почати вибудовувати, я сподіваюся, більш далекоглядний, да, план роботи спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І я думаю, що це якраз це зійшлося, да, в одну докупи, і тому ми бачимо таку велику кількість підозр, взагалі велику кількість дій зі сторони САП. Але я тут би ще хотіла відзначити, що я думаю, як представники антикорупційних органів, так і багато хто громадян і інших офіційних службовців в Україні розуміють, що тепер боротьба з корупцією – це не тільки безпосередньо про боротьбу з корупцією, це також про нашу боротьбу з агресором, про нашу боротьбу з Росією, тому що корупційні справи і вироки в корупційних справах – це все-таки спосіб наповнення і держбюджету, і підтримання економіки, і певного встановлення, я б сказала так, насильного місцями
етичних норм в суспільстві. Ну тому що якщо ти є корупціонером, якщо ти крадеш в державі, яка воює, яка стільки втрачає кожен день, ну ти не можеш бути патріотом. Тому я думаю, що якраз і оце ще моральний такий буст і заохочення зі сторони громадян, зі сторони держави теж дають можливість не тільки САП, да, і НАБУ, і Вищому антикорупційному суду та іншим органам от зараз активно доводити до розуму ті справи, які вже були початі, і багато що нового теж завершувати розслідування і вручати підозри. Зараз ми до НАБУ ще окремо підійдемо, поговоримо, тому що от зараз Національне антикорупційне бюро, воно фактично без керівника, і у мене тут є питання. Я би хотіла ще на САП зупинитися. Ну, ви також пов'язали оця активізацію цих справ, зокрема, із тим, що трошечки всі повідходили від шоку від перших днів війни і почали працювати. Можливо, це таке практичне пояснення, але все-таки от я бачу, що журналісти, які досліджували це питання, що сталося, вони, звичайно, спілкувалися зі своїми джерелами там в антикорупційних органах, то всі і ООФ Рекордс, і ООН Рекордс, да, як от, я бачу цитату Ярослава Юрчишина, це депутат Верховної Ради, який теж опікувався і до депутатства цими антикорупційними питаннями. Всі, звичайно, пов'язують це те, що в САП з'явився керівник, ви щойно самі це сказали, Олександр Клименко, і що просто він дав рух цим всім справам, чого не можна було зробити раніше. І в мене тут виникає логічне питання. А як довго Олександру Клименку дадуть це робити? І чи існують ризики, що взагалі спробують хтось? Друге питання. Хто може мати такі інструменти? Чи хто може спробувати якось завадити йому виконувати свою роботу? Та й взагалі, кому він зараз переходить дорогу от такими справами, коли він їх відкриває? Ну, фактично робить свою роботу. Це дуже хороше питання, і, на жаль, конкретної відповіді, коли хтось спробує втручатися, я вам дати не зможу, але однозначно, що таких ризиків виключати в нас немає можливості. Досвід показує, що рано чи пізно хтось з цих фігурантів буде близький до людей, які можуть впливати або можуть спробувати вплинути на роботу антикорупційних органів, чим будуть заважати роботі як САП, так і інших органів, які займаються розслідуваннями топ-корупційних справ. Тому зараз, я ще думаю, що тому що Клименко прийшов на посаду відносно недавно, в нього є бажання і мотивація, і розуміння, що і як рухати вперед, в нього є досвід попередньої роботи детективом в Національному антикорупційному бюро. Я сподіваюся, він скористається цим, скажімо так, затишшям і спробами впливати на його роботу і максимально буде рухати топ-корупційні справи зараз. Проте, в нас лишається проблема тим, що все одно САП – це частина Генеральної прокуратури, Генеральний прокурор в нас все одно лишається політичним призначенням в Україні. Тобто це не відкритий конкурс, як було на позицію САП, як є зараз на позицію НАБУ та інші. Це все-таки останні, особливо генеральні прокурори в нас є і членами політичних партій, і монобільшості. Тому сказати, що в якийсь момент не буде бажання вплинути на розслідування САП, на жаль, немає. Єдине, що із позитивних моментів те, що вплинути юридично, скажімо так, легітимно на керівника САП, який є постійним, і обраним на конкурсі, трошки менше, ніж це було можливості вплинути на роботу тимчасово виконуючого обов'язками. Це не означає, що це повністю виключить такі способи. Ну і ніхто не скасував на даний момент того, що сторони захисту мають ресурси, мають можливість, іноді мають і політичну підтримку, щоб повноцінно представляти свою справу, свого підопічного в суді, і користуватися всіми можливими засобами, навіть юридично дозволеними, щоб затягувати розслідування, чи якимось іншими процесуальними моментами впливати на те, щоб не було фінального вироку. І ще б я хотіла такий момент відзначити в цьому. Звичайно, що добре, ви назвали ряд дуже гучних підозр, але це ще все-таки не вирок. Ще треба дивитися, як буде розгляд цих справ в суді відбуватися, на першій інстанції, в апеляції.
наскільки будуть якісними ті справи, які зібрали САП НАБУ, наскільки якісно буде розглядати їх судді антикорсуду. Тому це в дійсності ці всі підозри тільки початок роботи над справою. Тому говорити, що вони обов'язково завершаться вироками і конфіскацією, наприклад, майда чи посадкою цих фігурантів, на жаль, ще трошечки зарано. Я лише хочу вас доповнити, бо ви так делікатно пройшлися по посадах, але без прізвищ. От ви сказали, що генеральний прокурор – це все-таки не можна його назвати незалежним. Це Андрій Костін, він належав до політичної партії «Слуга народу» і справді є з команди президента. І це було, ми можемо сказати, це було політичне призначення. Андрій Костін не проходив якихось конкурсів на доброчесність, ба більше, у фахівців з доброчесності були до Костіна питання. Хвалився навіть на конкурсі з доброчесність на посаду САП. І це, звичайно, не є певним абсурдом. Так, він дуже хотів очолити САП, але на САП треба було пройти конкурс з доброчесності, а на генерального прокурора такого конкурсу не було. Тому Андрій Костін пішов простішим шляхом, чи пішли його простішим шляхом і призначили на посаду очільника генеральної прокуратури, офісу генерального прокурора. І ви знаєте, я ще раз повернуся до того, що зазначає нардеп Ярослав Юрчишин, він говорить про те, що поки він не бачить якихось спроб з боку Офісу Президента чи інших структур якось заважати роботі спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, але, каже він, це може завершитися в один момент, коли, наприклад, в розслідуваннях САП з'являться прізвища посадовців, які дотичні, наприклад, до Офісу Президента. Зараз наші глядачі і слухачі знову скажуть, що я зраду розганяю, але я хочу насправді нагадати, що от було, коли обирали запобіжний захід для Микитася, забудовника, то він озвучував там такі демонстрували записи його розмов, де фігурували і Олег Татаров, уже нам відомий заступник голови Офісу Президента, і Леся Забуранна, це очільниця політичної партії «Слуга народу» на Київщині, і Ольга Стефанішина чомусь, це віце-прем'єр-міністерка. Це нічого не означає, але сам факт, що Микитася там охарактеризував цих людей, з якими він в хороших стосунках, і вони там якось йому там допоможуть у його схемах, виникає питання і, можливо, певні сподівання, що ці люди так чи інакше можуть з'явитися там в справах того ж Микитася, і, відповідно, ми можемо очікувати, що Офіс Президента може якось, наприклад, робити. Давайте ще згадаємо буквально два слова, що, наприклад, коли минулий раз в нас були справи пов'язані з таким прізвищем, як Татаров, то якраз минулий генеральна прокурорка Венедіктова зробила тоді все можливе і неможливе, щоб якимось чином зупинити цю справу, чи не поміняти там групу прокурорів і так далі. Тому є цей механізм впливу на топ-корупційні розслідування. Звичайно, тоді був тимчасово виконуючий обов'язки Венедіктової, було трошки більше можливості. Але знову-таки, зараз це ми поговоримо на стані підозри, коли і якщо справа буде розвиватися в тому ключі, який буде незручний там чи фігурантам, чи якимось представникам Офісу прокурора, чи Офісу президента, чи будь-кому іншим. От тоді, я думаю, ми вже і побачимо, чи пан Костін готовий стояти, скажімо так, збалансовану мати позицію і не політичну, чи ні. Тому що зараз це все-таки тільки початкові кроки в розслідуваннях в судовому процесі. Тому якраз, може, вони вважають, що їм ще не зарано переживати. А от потім якраз буде нам чудовий приклад подивитися, чи пан Костін в дійсності буде незалежним генеральним прокурором на своїй посаді. Я у вас також окремо хотіла спитати про справу «Роттердам плюс». Я пам'ятаю, що ця ж «Роттердам», вона ж звучала навіть, мені здається, на отому славнозвісному стадіоні дебати. Мені здається, вже навіть тоді Володимир Зеленський, будучи кандидатом, щось згадував про «Роттердам». Тобто звинувачували тодішню владу, можливо, і не безпідставно, я не знаю, є різні версії, що «Роттердам» – це теж велика така корупційна схема. І от зараз антикорупційні органи не підійшли до цієї справи. Скажіть, будь ласка, а над ким із посадових осіб, чинних чи, можливо, нещодавніх, можуть згуститися хмари?
Ну, дивіться, да, справа Роттердам Плюс, мені здається, вже певний такий, знаєте, як інституція, якщо ми говоримо в топ-корупційних розслідуваннях. І зараз ми вже маємо декілька епізодів навіть цієї справи, яку завершили розслідування або завершують розслідування НАБУ і САП. І навіть я десь читала, що є і наступний епізод, і над яким зараз працюють. Чому вона настільки гучна і чому стільки уваги до неї? Ну, бо тому що ми говоримо про збитки 39 мільярдів гривень станом на зараз, це коли ще, знаєте, не закінчені останні епізоди розслідуватися на БУСАП. І знову таки, враховуючи, що це два епізоди, от тільки недавно, буквально 26 жовтня, вручили ще підозру 15 особам, і це ми говоримо і голови цієї НКРЕКП, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, і колишні члени, і працівники чинні, і колишні, і працівники теплогенеруючих компаній, тому що по версії слідства саме багато хто з них отримав вигоду від функціонування цієї схеми, де продавалося вугілля там за завищеною ціною. За попередніми епізодами і теж є там і директори, заступники директорів приватних компаній, і безпосередньо співробітники НКРЕКП. Тобто це все вертиться довкола саме цієї НКРЕКП і тих, хто брав участь у справі, поки що, ну, ті, хто отримали безпосередньо підозри. А якщо ми говоримо про що саме епізоди справи, ну, перше, це те, що оплачували зараз цю схему Роттердам Плюс на транспортні, на транспортування вугілля в Україні, витрати, яких насправді не було, а безпосередньо другий епізод передбачає те, що скільки громадяни і загалом Україна переплатила за таку схему протягом там з 18 по 19 рік, а інший епізод з 16 по 17. Тому в дійсності це величезні цифри, це величезна кількість залучених осіб, ну тільки останні підозри, 15 осіб. І я вважаю, що дуже добре, що ця справа була підібрана назад новопризначеним керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тому що враховуючи резонанс, враховуючи об'єм цієї справи, все-таки рішення має приймати суд, а знову таки не як пробувала колишній генеральний прокурор вплинути, закрити провадження, поміняти там групи прокурорів. От, будь ласка, вам і політичний вплив на хід справи. І тому якраз фінальну точку тут, чи достатньо доказів зібрали НАБУ і САП, і чи гарно вони готові їх викласти, має поставити суд. Оця, обожнюю цю абревіатуру, НКРЕКП, це комісія, яка здійснює регулювання цін у сферах комунальних послуг. І наскільки я пам'ятаю, ну коли виник оці Роттердам Плюс і питання потім до цієї схеми, то тоді цією комісією керував, а комісія, я нагадаю, це в підпорядкуванні президента України знаходиться. І коли місце мала оця формула Роттердам Плюс, то цією комісією керував такий чоловік, якого звати Вовк Дмитро Володимирович. І це наближена особа до Петра Олексійовича Порошенка. І, в принципі, наскільки я пам'ятаю, тоді теперішня влада, ну, а тодішня, якби, скажімо так, команда протистояння та Володимира Зеленського перед президентськими виборами, коли вони використовували цю Роттердам Плюс і у своїй передвиборчій кампанії, лунали дуже великі звинувачення саме на адресу Петра Порошенка, що це він стоїть за цією схемою, і це на нього мають вийти, зрештою. Наскільки підставні чи безпідставні ці звинувачення і заяви, точніше? Ну, станом на зараз Порошенко не фігурує серед підозрюваних, не є безпосередньо, на мій погляд, в рамках саме цієї справи, цих епізодів. Звичайно, подивимося, як слідство буде далі дивитися, тому що, як я сказала, не всі епізоди ще завершено розслідування. Тому подивимось, куди САП і НАБУ приведе нас в цьому питанні. На даний момент ми говоримо в першу чергу про безпосередні наслідки до членів комісії,
комісії, до голови комісії, і для співробітників, і до безпосередньо там керівників СТЕС і так далі. І, звичайно, наприклад, я пригадую, якщо помиляюсь, виправте мене, що пан Порошенко навіть вже після того, як не виграв наступні президентські вибори, навпаки сам казав, що тут фінальну крапку має поставити суд, що цю справу мають довести до розуму, щоб нарешті закрити цю дискусію. Ну, тому що справа та зловживання і цей Роттердам плюс схема з 16-го року. Тобто це вже питання дуже довго тривале. І, звичайно, чим далі ми відкладаємо судовий розгляд, чим далі ми відкладаємо фінальне рішення, елементарно докази, свідки, від того не виграють, справа не стає сильніше. Тому, я думаю, тут всі зацікавлені, як антикороргани, так і ми, як громадськість, да, зацікавлені в тому, щоб все якнайшвидше було розглянуто, а не тягнулося дуже довго, поки фактично не буде що складати докупи для винесення там обвинувального чи виправдального вироку. Ну, будемо стежити, це цікава насправді справа. Ну, я обіцяла до НАБУ повернутися. Ну, дивіться, в нас до сих пір в Україні немає очільника НАБУ. Здається, що повноваження Артема Ситника сплили ще у квітні місяці. І тоді чистосердечно всі українські топ-чиновники і урядовці обіцяли, що конкурс проведуть вчасно. Але от на календарі вже кінець року, а очільника НАБУ все немає і нема. В чому проблема? І які сподівання, які перспективи тут в цьому питанні? Ну, знаєте, конкурс на очільника НАБУ в гарній компанії, конкурс на САП ми проводили більше 2 років, конкурс на керівника АРМА ми ще довше проводимо. Але в дійсності тут є надії на те, що це не буде так повторення конкурсу САП, тому що, наприклад, сьогодні комісія збирається по обранню директора НАБУ. Чому це так затрималося? Ну, по-перше, спочатку в нас були питання там до призначення деяких членів комісії, як ви пригадуєте, можливо, і слухачі, що Кабінет міністрів там творив трошки додаткові умови, собі придумував до деяких членів комісії, а саме Драго Коса, чому він не може бути членом комісії по НАБУ, бо він є членом комісії САП. Слава Богу, це вже все вирішено. Влітку устаткували склад комісії, комісія почала працювати. Наскільки я знаю, вона вже розробила драфти ряду потрібних документів, ну, їм треба регламент, їм треба методологія оцінки. І найближчим часом, от сподіваємось, може навіть сьогодні ввечері о 6, якщо не помиляюсь, засідання комісії, вони вже будуть приймати деякі ці документи і протягом найближчого часу оголошувати збір документів від кандидатів. Звичайно, треба врахувати, що ми всі живемо в тих обставинах, в яких живемо, тому тут є обмеження і електрозв'язку, да, там, тобто інтернету, і можливості кандидатів зібрати ці всі довідки, і можливість кандидатів брати участь безпосередньо в співбесідах, в тестуванні. Тому комісія має це все врахувати, дати, можливо, додатковий час чи додаткові способи участі для кандидатів в конкурсі, що займе, скоріш за все, трохи певний період часу. Проте в мене все-таки є сподівання, що комісія до кінця року вибере кандидата. Якщо і не вибере, то активно будемо в процесі конкурсу. І комісія виглядає змотивованою. Наприклад, жодна з інших комісій не збиралася і не говорила з представниками громадськості з приводу їх роботи до початку прийняття всіх документів. Комісія САП зверталася до громадськості, експертів з проханням надати їм рекомендації, як ми бачимо цей конкурс, що ми хочемо, вважаємо потрібно для того, щоб він був прозорий, доброчесний, тому подібне. Тому тут є надія. Єдине, що б хотів сказати, що з конкурсом НАБУ ситуація трошки легша. Тому що якщо затягування конкурсу САП безпосередньо впливало на роботу спеціалізованої антикорупційної прокуратури, ну, це те, що ми з вами обговорили раніше, то щодо НАБУ трошки краще закон виписаний, і теперішній тимчасово виконуючий обов'язки, він по факту має всю ту ж повноту влади, що і постійний директор НАБУ. Да, звичайно, ми не можемо говорити про стратегію, про довгострокові плани, проте він хоча б не обмежений в сенсі деяких своїх захисних механізмів, деяких своїх дій. І тому ми бачимо результати, що НАБУ працює.
НАБУ не в очікуванні призначення нового очільника, а продовжує здійснювати свої функції. І це однозначно, я думаю, гарний приклад для, можливо, подальших змін до законодавства і в інших антикорорганах, щоб оцей лімбо не зависати і не було зацікавлені різні стейкхолдери. Давайте скажемо так. Якщо я правильно зрозуміла, то відсутність керівника, а наявність лише ВО, та не паралізує роботу НАБУ, як це було з САП. Бо там в САП не було керівника, і це повністю паралізувало роботу НАБУ, роботу САП. Скажіть, будь ласка, в нас там хвилинка залишається, а чи відомі вже кандидати? Чи це якісь... Ні, ще навіть не подавалися, не було оголошено набору, тому що кандидатів немає. Я сподіваюся, що буквально на ближчі тижні комісія дійде до оголошення конкурсу. Ну, тут однозначно буде велика кількість цікавих особистостей, як це було з усіма іншими конкурсами, тому ми і наші колеги там по громадському сектору точно будемо слідкувати, будемо комунікувати це все, тому що, ну, посада дуже відповідальна і на багато років вперед визначить напрямок діяльності цього органу. Тому тут доброчесність і професійність мають бути на трошки іншому рівні, ніж можливо там для звичайного прокурора чи детектива. Будемо стежити. Окей, я на сам кінець поділюся, що я найбільше чекаю, яких новин в контексті обрання очільника НАБУ. Ну, я, звичайно, буду чекати, коли журналісти-розслідувачі будуть копати щодо цих кандидатів. І от у мене цікаво, а випливе там якийсь зв'язок з Олегом Татаровим, чи не випливе? Тобто спробує він якось... Ну, це людина, яка курує правоохоронні органи від Офісу Президента, тому і вже було багато історій, коли він лобіював, так би мовити, прямо чи опосередковано своїх кандидатів, тому тут, звичайно, такий це суто журналістський інтерес, а що цього разу. Будемо дивитись, будемо сподіватися і стежити за цією темою. Дякую вам дуже, Катерина Реженко, заступниця виконавчого директора з юридичних питань Transparency International Україна, була на хвилях Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.